Відсьогодні набуває сили оновлений закон про мобілізацію. Що треба знати? Що слід владнати? Як і коли? Основні моменти в нашій довідці. Від сьогодні і до 16 липня включно всі військовозобов'язані повинні оновити свої облікові дані. Номер мобільного телефону, місце проживання та імейл. Є кілька способів це зробити. Онлайн через застосунок «Резерв Плюс». Його треба попередньо завантажити на свій смартфон. Або офлайн у територіальних центрах комплектування чи центрах надання адміністративних послуг. У ТЦК, окрім витягу з реєстру, вам поставлять відмітку у військовому квитку. У Міноборони наголошують, під час оновлення даних направлення на ВЛК не видаватимуть. Із собою в ТЦК чи ЦНАП треба взяти паспорт, військовий квиток, ідентифікаційний код. Також за наявності треба додати документи, що дають можливість відстрочки або копію наказу про бронювання. Право на відстрочку матимуть багатодітні батьки, батьки дітей з інвалідністю першої та другої груп, усиновителі та опікуни, ті, хто має на утриманні родичів з першою чи другою групою інвалідності. Новий закон скасовує поняття «обмежено придатний». Усі, хто має такий статус, теж повинні оновити свої дані та протягом 9 місяців пройти військово-лікарську комісію. Відтепер мобілізувати людину можуть не з 27 років, як раніше, а з 25. Ті, хто ще молодший, можуть піти у військо винятково добровільно. Відтепер усі військовозобов'язані завжди повинні мати з собою військово-облікові документи. Їх можуть вимагати представники ТЦК, поліцейські, а також представники Держприкордонслужби, якщо людина перетинає кордон. Напередодні президент України підписав окремий законопроєкт, що збільшує суми штрафів за порушення процесу мобілізації. Найменше покарання тепер сягає 3400 гривень, найбільше – 25,5 тисяч. Більше і про новий порядок обліку, і про «Резерв Плюс», а ще про порядок надсилання повісток розпитаємо Дмитра Лазуткіна, речника Міністерства оборони України. Пане Дмитрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Ну, вітання. Пане Дмитре, давайте розбиратися. Насправді питань дуже багато, адже сьогодні набув чинності закон про мобілізацію. Давайте проговоримо про основні нововведення. І насамперед, це оновлення даних в ТЦК. Розкажіть, будь ласка, детальніше про основні способи, як, хто і коли це має зробити. Ну, насправді, облік військовозобов'язаних, резервістів і призовників – це одна з головних цілей, напевно, так, на яку спрямований цей закон. І можна уточнити дані про себе, з'явившись безпосередньо у ТЦК і СП. Можна це зробити зараз у ЦНАПі і в «Резерв Плюс» електронний кабінет, застосунок, який сьогодні запрацював, викликав небоякий ажіотаж. Вже за перші кілька годин 150 тисяч українців його собі скачало. Ну, я думаю, що процес триватиме, тому що дійсно дуже зручний, якісний, сучасний сервіс, який буде розвиватися, і в якому людина, яка бачить себе в перспективі в армії, яка, можливо, ще дозріває психологічно до того, щоб приєднатися до Сил оборони, зможе отримувати інформацію і по рекрутингу, в тому числі, і по інших нюансах і деталях. Ну, але це справа майбутнього, поки що про це не говоримо. Але наразі так, за 10 хвилин максимум, а так за 2-3 хвилини, в залежності від швидкості інтернету, можна уточнити всі дані про себе. Пане Дмитре, стосовно вручення повісток, дуже багато дискусій стосовно цього. А розкажіть нам, будь ласка, в рамках нового закону, як будуть вручати повістки і в яких випадках вважатимуть цю повістку врученою належним чином? Ну, дивіться, наразі існує положення так, що врученою вважається повістка, яка видається під особистий підпис людині.
і інших варіантів наразі не передбачено. Якщо будуть якісь постанови чи якісь акти, які, так би мовити, щось змінять у цьому, тоді ну будемо про це говорити. На даний момент поки що їх немає. Якщо говорити про вручення повісток, то їх можуть вручати і роботодавці, і їх можуть вручати і представники ТЦК СП, і поліцейські, і відповідно, до речі, перевіряти військово-облікові документи, які теж з собою зараз від сьогодні треба носити, можуть і поліцейські, і представники ТЦК СП, і прикордонники, згідно з положеннями закону. А якщо військовозобов'язаний вже був у ТЦК, наприклад, у березні або квітні, і пройшов ВЛК, все одно треба буде прийти і оновити свої дані? Ну, повторно проходити ВЛК, вочевидь, не треба. Немає такої норми, щоб проходити кожні 3 місяці ВЛК, правда ж? Це було б трохи абсурдно і викликало б якесь непотрібне зовсім перевантаження військово-лікарської комісії. Але оновити дані про себе треба, так, цього вимагає норма закону протягом 60 днів від 18 травня, тобто від сьогодні. А скажіть, будь ласка, чи можуть людині виписати повістку на проходження ВЛК на вулиці під час перевірки документів? І чи це має робити от саме ТЦК, де військовослужбовець перебуває на обліку? Ну, коректно називати, напевно, це направленням на військово-лікарську комісію, а не повісткою. Її можна отримати ТЦК, представники ТЦК і СП, відповідно, від своїх потреб, від потреби в військовослужбовцях тієї чи іншої військово-облікової спеціальності вже можуть викликати на ВЛК для того, щоб розуміти, чи людина за станом здоров'я може проходити військову службу і чи можна на неї розраховувати. Пане Дмитре, новий закон наробив дуже багато галусу і ажіотажу. А чи от впорується, власне, ТЦК з чергами, з тих, хто прийшов уточнити свої дані? От із досвіду моїх колег, не всі центри комплектування мають можливість відразу вклеювати, наприклад, штрих-код з номером військовозобов'язаного. Декому вписують просто це від руки. Чи не стане це проблемою, що роботи в ТЦК, що ТЦК не встигне оновити всі дані? Ми не очікуємо, що це стане проблемою. Сьогодні я особисто був в кількох ТЦК і СП, і великих черг точно не спостерігалося. Було там 2-3 людини, тобто такі черги цілком помірні, при тому, що вихідний день і є можливість, і дійсно цей закон наробив галасу, в тому числі, на жаль, і через те, що і російські ІПСО працювали, вони намагаються зірвати нашу мобілізацію, відповідно, не хочуть, щоб наше військо поповнювалося і ставало сильнішим, щоб зростала обороноздатність. Це все зрозуміло, і тут можна лише закликати до інформаційної гігієни наших співгромадян. Є 3 шляхи, знову ж таки, СНАП, є Резерв Плюс і ТЦК СП, тобто безпосередньо можна туди прийти, але можна і на телефоні, на смартфоні уточнити свої дані, можна в СНАП піти зареєструватися за талончиком в зазначений час і теж протягом там кількох хвилин, там 10-15 максимум, оновити дані про себе, отримати про це відповідний документ. Ще одне дуже важливе питання. Чи можуть представники ТЦК затримувати людину, застосувавши силу? Дивіться, Міністерство оборони точно не толерує порушення закону і застосування, скажімо так, перебільшення повноважень. І, вочевидь, все має відбуватися, знову ж таки, в межах закону. І в жодному випадку імідж Збройних сил України не має від цього страждати. І по кожному окремому випадку, ясна річ, що розбираємося, вивчаємо ситуацію. І люди, які завинили в чомусь, відповідно, також мають розуміти, що наслідки будуть. Пане Дмитре, а які ще моменти от з цього закону, які ми зараз з вами не обговорили, ви б виділили і зараз сказали, щоб люди розуміли, от що, наприклад, собою треба мати, або що, як діяти? Я думаю, що ті люди, які вагаються, а можливо поки що не бачать себе у війську, що їм варто було б сходити, просто поспілкуватися в рекрутинговий центр, дізнатися, які є
вакансії у війську, які є там зарплати, які передбачені пільги і бонуси для контрактників в новому законі. І вони теж є на придбання житла і на придбання автівки. Тобто це може бути цікавим продовженням кар'єри і зміною життя. Так, можливо, не позбавлено ризиків і якихось непередбачуваних моментів. Водночас служіння батьківщині в такий момент, коли ми отримуємо західну зброю, коли є всі можливості для того, щоб тут зростати, знаходити себе, мені здається, як мінімум варто поцікавитися, а потім вже ухвалювати те чи інше рішення. Не боятися цього, а просто ознайомитися з тим, які можливості дає служба в силах оборони. Які документи при собі треба постійно мати для того, щоб пред'являти за проханням або співробітників ТЦК, або поліції? Військово-обліковий документ потрібен, його треба мати з собою весь час. До речі, в застосунку «Резерв Плюс» поки що немає електронного військово-облікового документу, який абсолютно відповідає паперовому, але найближчим часом він з'явиться, він буде генеруватися для тих людей, які відповідно уточнили свої дані, попередньо скачавши цей застосунок. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю інформацію, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.